Про стан протипожежного захисту об'єктів культури, охорони здоров'я, освіти, установ соціальної сфери та об'єктів масового перебування людей говорили на засіданні комісії з питань надзвичайних ситуацій. При організації тих чи інших заходів, при проведенні таких заходів загальноміських, особливо, де збирається велика кількість людей, потрібно в першу чергу передбачити безпеку, а потім уже думати над якістю проведення. Перевірити стан протипожежної безпеки і план евакуації, здійснити облік і виконати рекомендації – такі завдання ближчим часом стоять перед керівниками усіх закладів, підприємств, організацій. Мова йде й про встановлення систем протипожежної сигналізації, придбання пожежних гідрантів. За останні роки багато було зроблено, багато ми гідрантів нових закупили, відновили їх роботу, але ця робота до кінця не завершена. Відповідно, якщо є питання по придбанню гідрантів, їх встановлення, їх обов'язково цьому році треба завершити. Це безпека, це життя людей. На виконання розпорядження уряду в області загалом і в місті, зокрема, тривають позапланові перевірки протипожежного стану об'єктів із масовим перебуванням людей, інформував заступник начальника Бердичівського міськрайвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Рейко. Так, із 96 об'єктів Бердичева й району уже здійснили перевірку на дотримання протипожежних заходів у 56. У багатьох закладах виявили ряд порушень і недоліків, зокрема, відсутність протипожежної сигналізації у багатьох закладах освіти, окремих лікарняних, завершення терміну використання вогнегасників тощо. Володимир Рейко зупинився конкретно на недоліках у плані протипожежної безпеки, чи не кожного навчального закладу за чіткі результати перевірки гуртожитків. Планово вони мали б завершитись до 26 грудня, проте, зважаючи на значний об'єм роботи, перевірки продовжили до лютого включно. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій просять відреагувати на приписи вчасно, терміново, адже усі результати, зазначили, буде направлено до головного управління у Житомир, а далі їх перенаправлять до суду. По-новому, новими свіжими очима подивитися, привести все в відповідність. Значить, починаючи з документації, самої документації, і виходячи з тих зауважень, які озвучені вже були, а будуть озвучені МЧСниками. І як ви зрозумієте правильно, що якщо буде перевірка і не буде перевіряючий бачити, що йде, є бажання і усуваються недоліки, а просто йде ігнорування, то він ще з більшою радістю передай всі матеріали наверх для того, щоб матеріали були передані до суду і було відповідне реагування. У відповідному проєкті рішення, яке обіцяють ближчим часом опублікувати у друкованих ЗМІ, зазначено серед іншої про обов'язкову перевірку приміщень на предмет дотримання пожежної безпеки, придбання та перевірку гідрантів, засобів пожежогасіння, проведення відповідних заходів у навчальних та інших закладах, щонайшвидше усунення недоліків. Мають бути на фасадах будинків, ми ж неодноразово наголошували, вказівники, де знаходяться пожежні гідранти, в якому напрямку і скільки відстань – це вже святий обов'язок. Відповідно, доручити водоканалу перевірити на працездатність гідрантів, надати пропозиції, в тому числі розрахунки для придбання нових гідрантів і заміну у старіших або непрацюючих. Так само управління праці, освіти і науки – також провести відповідні заходи по своїм установам.